Громадська організація культурно-спортивного об'єднання інвалідів спільно зі Смілянською міською спілкою родин загиблих, померлих та зниклих безвісти, захисників і захисниць України, а також за сприяння місцевих меценатів та небайдужих територіальних громад, передали автівку, яка буде служити підрозділу Генічеського районного відділу поліції. Ця громадська організація вже неодноразово допомагала різним службам і потребуючим верствам населення, забезпечуючи їх необхідними ресурсами та підтримкою. Сьогодні передаємо автомобіль Mazda 323. Генічеському відділенню поліції, яке знаходиться сьогодні на передовій, і представник В'ячеслав Олександрович приїхав разом з дружиною для того, щоб цей автомобіль перегнати на свої потреби. Дуже багато смілян допомогло нам в зборі коштів на ремонт цього автомобіля. Хочу сказати слова вдячності, як завжди, постійним спонсорам, меценатам. Це Таран Євген Володимирович, це пані молоді підприємці пані Маріна Миколаївна з Атлантиди, це пан Олександр Ані, це м'ясорубка. Багато спонсорів та меценатів, які нам допомогли сьогодні зустрітися і в маленькому такому крузі передати цей автомобіль. Автомобіль був переданий волонтерами зі Сміли з метою підтримки правоохоронних органів у боротьбі проти російських загарбників. Ми звернулися, особисто я майже звернувся до свого друга Мурадасілова Айдера, у якого є також друг, який нас познайомив, з проханням знайти нам автомобіль на потреби для несення служби. І найкоротший час люди зреагували, зібрали кошти. Я не знаю, як вони це зробили, але нам дуже приємно. Я від лиця хлопців та свого керівництва дуже дякую. Важливу роль у зборі коштів та виготовленні маскувальних сіток, які разом з автомобілем відправлять хлопцям, також відіграла Смілянська міська спілка родин загиблих, померлих та зниклих безвісти, захисників та захисниць України. Ця спілка об'єднує родини, що втратили своїх близьких у боротьбі за незалежність та цілісність України, і активно долучається до різних волонтерських проєктів. Передача автівка відбулася у дружній атмосфері з надією на те, що цей транспортний засіб допоможе підвищити ефективність роботи цього поліцейського підрозділу. Автівка буде використовуватись для виконання бойових завдань. Також присутні під час передачі авто поклали квіти до пам'ятного знаку, присвяченого матерям загиблих синів, що віддали своє життя за захист України.